Фестиваль рекордсменом у Качеві. Всеукраїнський відкритий фестиваль театрального мистецтва, аматорських дитячих та молодіжних колективів – це близько 30 конкурсних вистав, а також неабияке жанрове різноманіття. Цього року на наш фестиваль з'їхалося 25 колективів з різних куточків нашої рідної неньки України. І це дійсно масштабний фестиваль. Чому? Тому що діти не тільки мають можливість на протязі 4 днів бачити роботи одне одного, але ще і приймати участь у різноманітних майстер-класах. Майже всі колективи будуть вперше і на Закарпатті, якраз таку прекрасну пору квітіння сакур. Особливість якраз от в тому різножанровому представленості репертуару, в тому, що є дуже маленькі учасники. У нас наймолодшому учаснику фестивалю, там, здається, 6 років. Є вже дорослі, майже професійні колективи. Глядачів порадували пантомімою, театром ляльок, сольними виступами читців, хореографічною виставою поруч із класичними виставами. А от для того, аби продемонструвати свої етюди, актори творчого об'єднання студії «Мікс» приїхали зі столиці. Ми показуємо цю історію. Ну, можна сказати, ми по Львові її показували, в Києві, і вирішили Мукачеві показати. Це про дівчат, які робили погані в своєму житті вчинки, а потім просили пробачення у тих, кого вони образили. Є гімнастика для того, щоб розмовляти чітко і добре. І дивлячись, що як ти гарно розмовляєш, як ти голосно розмовляєш, вибирають ролі. Ми привезли на цей фестиваль велику виставу «Невидима солодка королівства», завтра будемо показувати. І привезли дві невеличкі мініатюри шкільні історії, це епізоди шкільного життя, і така дуже душевна мініатюра «Далексі Цервоту, бережіть найдорожчих своєму серцю». Переглянули талановиту дитячу акторську гру і ті, хто також активно займається цим видом мистецтва. Мені дуже сподобалося, особливо ці дівчата, що були у блакитних костюмах. Це було цікаво, смішно, особливо пантоніма і ці три дівчинки, що показували школу, тому що це було, ну, дійсно так схоже. Мені дуже сподобалось виступи творчих колективів, особливо пантоніма, так як я теж займаюся в театральному відділенні. Це було дуже майстерно. Дуже круто, і мені також особливо сподобалось пантоміма, тому що це дуже добре виконано, тому я також в театральному відділенні займаюся, ми також вчимося пантоміми, і це також дуже було майстерно. З 12 по 16 квітня Мукачево вирувало театральною імпрезою, виставками-конкурсами та майстер-класами. Організатори підкреслюють, що подібні заходи неабияк важливі для міста, адже саме вони народжують творчість та культурну спадщину Закарпаття.